студія «Крили» віншує усіх з надиходом весни. І сьогодні ми підготували для вас пісню, яка у гэтым годі поїде на міжнародний конкурс Євробачення. Це пісня «Історія моєго життя». У кожного з нас своя історія життя. І ми вам сьогодні жадаємо, щоб історія вашого життя була самою цікавою і самою щасливою. Кольки днем, дай кольки споткань